Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Дякую, Вадиме. Час новин у марафоні. Я вітаю вас. Все найголовніше на цю годину зібрали команди «Фактів» та «Вікон». Сьогодні 358-й день війни. І насамперед про звільнення бранців. Сьогодні з полону повернулись 100 наших захисників та один цивільний українець. Серед звільнених бійців – прикордонники, нацгвардійці та військові Збройних сил України. 94 воїни боронили Маріуполь. Серед них 63 воювали на Азовсталі. У багатьох героїв поранення різної тяжкості. Після 9 місяців полону вони невдовзі нарешті зможуть обійняти своїх рідних і пройти якісний курс реабілітації. Слава Україні! Знищених російських окупантів уже майже 140 з половиною тисяч. Лише за минулу добу наші Збройні сили ліквідували ще приблизно 690 російських армійців. Про це звітує Генеральний штаб. За майже рік Великої війни Збройні сили знищили майже 3300 ворожих танків, понад 6,5 тисяч бойових броньованих машин, а ще понад 2300 артилерійських систем. Перетворили на брух 466 реактивних систем залпового вогню, майже 300 систем протиповітряної оборони. Уже не злетить понад 2 тисячі російських безпілотників і майже 300 літаків. Втратила російська армія і майже 300 вертольотів, понад 5 тисяч і 60 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни 18 знищених кораблів. Працівники українського Міноборони будуть навчатися закупівель в агенції НАТО. Про це повідомив міністр Олексій Резніков, і домовився він про це на зустрічі з генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом. Фактично, Україна синхронізує з НАТО всі процедури закупівель, які буде використовувати міністерство. Навчання першої групи фахівців розпочнеться вже за кілька тижнів. Нагадаю, раніше міністр Резніков заявив і про перезавантаження антикорупційного управління та запровадження механізму громадського контролю. На території Білорусі триває бойова підготовка російської армії. Російські військові підрозділи та поплічники агресора продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. Однак ознак формування наступальних угруповань ворога немає. Та попри це, наші військові тренуються ще інтенсивніше. Відпрацьовують оборону, знищують загрозу з неба, зміцнюють фортифікаційні споруди в прикордонних селах. Разом з бійцями тероборони тренуються і добровольці. На Рівненщині наші військові невпевно відточують свої навички. Усі бойові підрозділи у прикордоні підняли за тривогою. За легендою навчань, є загроза для стратегічного об'єкта. У наш повітряний простір нібито зайшов ворожий військовий гвинтокрил з десантом на борту. За кілька хвилин на позиції висуваються бойові розрахунки. Зенітну установку ЗУ-23 з причіпної зробили набагато мобільнішою, встановивши її на вантажівку. Вона дістає усі повітряні цілі на висоті 2,5 кілометри. Дуже добре, що вона мобільна. 2-3 хвилини склад вже на повному бойовому і готов рушати на позиції. Їх очікує поразка. На озброєнні бійці тероборони мають і американські стінгери, та завдання для військових ускладнюють. Ворожий десант таки висадився в полі. Військові займають заздалегідь підготовлені позиції і, оточивши противника, відкривають вогонь. Свої позиції оборонці кордону добре замаскували. Наша вогнева група зустрічає їх, накриває вогнем, і тоді наша підтримка ще. Там з правої сторони будуть виходити хлопці, проводити зачистку. Перемога за нами. Все, що нам потрібно, більше зброї, набратися на більше сил і дати ворогу гарний відсіч. Крию! Завдання виконали успішно, противнику не дали жодного шансу захопити важливий об'єкт. А якщо загроза буде реальною, сили оборони спрацюють зі ще більшим завзяттям і відповідальністю. Майже за рік боронити свою землю вже навчилися, заручившись і підтримкою добровольців. Місцевих жителів, які весь цей час теж вчилися захищати Україну. Я відчув, що я тут потрібний, і це моє, я маю це робити, маю захищати свою країну, свої території і, в першу чергу, свою родину. Роману 23 в армії не служив, та щойно почалася велика війна, твердо вирішив боронитиме рідну землю. Каже, важливо постійно вдосконалювати свої вміння. Тренування разом з
підгрупами, з усім особовим складом. І тоді буде все успішно, будуть всі завдання виконані. Хочеться перемоги. Між тренуваннями місцеві добровольці з прикордонних територій продовжують зводити та вдосконалювати оборонні споруди довкола своїх сіл. Нам потрібно постійно перебудовувати до вимог військового часу, тому що бачимо, що тактика ворога навіть змінюється. Якщо 4 місяці назад це були одного типу оборонні споруди, то сьогодні ми маємо їх дещо модернізовувати. Рівненщина має 230 кілометрів спільної з білорусами межі, та усі вони під надійним контролем і захистом наших прикордонників, бійців ЗСУ, нацгвардійців і добровольців. І якщо російський диктатор таки віддасть наказ наступати, ворог повернеться додому у чорних пакетах або згине у поліських глибоких болотах. Ми просто ще не визначилися з датою перемоги, а те, що вона за нами і те, що перемога буде, це факт. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко. Факти. ICTV. Єдині новини. Кремль готує план Б щодо України з пропозиціями кума Путіна Медведчука. Вони хочуть реалізувати так званий корейський сценарій. Про це в інтерв'ю журналістам BBC розказав секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, Путін розуміє, що повністю захопити Україну він не зможе. Тож там думають, що розділять її за принципом Північної та Південної Кореї. Зараз їхня мета – повністю окупувати Донецьку та Луганську області разом з сухопутним коридором до Криму, а тоді реалізувати ідею розділу України. Данілов розповів, що цей план запропонував Путіну сам Медведчук, розробляють його люди близькі до Януковича, а також ті, хто готував Будапештський меморандум у 94-му році. Щодо можливого нового наступу, Данілов наголосив, зараз росіяни намагаються активніше наступати на Сході. Росія хоче взяти Бахмут до річниці війни 24 лютого, але Збройні сили України даватимуть ворогу відсіч. Хай як це не буде важко. Модернізовані шоломи для спецпризначенців піхоти і бригад швидкого реагування виготовляють майстри у Хмельницькому. Уже з перших днів війни волонтери облаштували виробництво захисту в гаражі. Зі старих зразків вітчизняних касок роблять сучасні натівські аналоги. На передову відправили уже тисячі замовлень і зараз не зупиняють свою роботу, бо є велика потреба. Кріплення рейок на шолом та металевий авторський обвіз. І за кілька днів ця захисна каска поїде на передову для одного із бійців. Рейкові перехідники для кріплення різного обладнання, такі як там фонарики, вушка. Ну, це вже є фінальна стадія, тому що встановлений вже кавер. У цьому невеличкому гаражі у Хмельницькому справжнє виробництво модернізованих шоломів для армії. Старі каски почали переробляти від початку повномасштабного вторгнення. Тоді був дефіцит такого захисту. Андрій, який уже кілька років боронить Україну, став консультантом і натхненником створення оновлених шоломів. Бо знає, які потрібні на війні і які вимоги у захисників до такої амуніції. Кожному бійцю потрібно буде працювати вночі і використовувати прилади нічного бачення. То це основа для чого, що починається, можливість працювати з приладами нічного бачення. То для чого модернізація? Аби модернізувати кілька десятків шоломів, майстрам потрібно не менше 5 днів. Це фарбування, ґрунтовка, збирання та кріплення навушників. Коли обрізається шолом, ось він такого плану, що це все закрите від різної корозії, потрапляння, від розрушення шолому. Треба окантовку робити, так як от було на заводському. Модернізують шоломи під потреби армійців. Для спецпризначенців роблять спеціальні вуха із встановленням радіогарнітури та приладів нічного бачення. У сучасній версії все продумується на комп'ютері. Студент Вадим Мостовий працює над кожною деталлю. Ось так виглядає вже повністю готова рельса. Вона вже йде з встановленими закльотками, погрунтована та пофарбована у відповідний кольор і вигнута. А ось тут спроєктовано саме, як вона має виглядати. Ось ця модель завантажується в DXF-формат, відправляється на верстат лазерної різки і ми отримуємо готову заготівку. Модернізують шоломи за натовськими вимогами. Так, стандартна каска без начиння має важити 1,5 кілограма. І носити її боєць повинен не більше 4 годин. Хлопці-волонтери прагнуть упровадити власне вітчизняне виробництво, щоб вберегти армійців від куль та осколків на полі бою. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV. Єдині новини. Свіжий випуск за 15 хвилин. Марафон «Єдині новини» триває. І зараз Вадим Карп'як.